І напередодні зону АТО відвідав спецпредставник США із вирішення конфлікту на Донбасі Курт Волкер. Те, що побачив, назвав не замороженим конфліктом, а справжньою війною. Всі подробиці візиту знають наші кореспонденти. Уперше в Україні і відразу поїздка на Донбас. У прифронтову Авдіївку спеціальний представник США з питань України Курт Волкер прибув, щоб на власні очі побачити, що коїться у зоні АТО. Перша зустріч з жителями Авдіївки. Не один метр своєї території віддавати не треба. Країна загине, якщо це щось буде отак розумно. Ми прекрасно знаємо, куди літіть. У нас залишились там друзі. У нас остались там знакомые, и они рассказывают, откуда стреляют. Как приезжала на Спартак, на мою улицу, и била. У меня есть даже фотография, фоткали из-за моего дома, где я там жил. Бил там. Попадание в цей дом было десь 23-24 танкових вистрілів. Авдіївська дев'ятиповерхівка і сусідній будинок, який жителі міста називають «розмальовка», як доказ російської агресії. Що трапилось з людьми у цій квартирі? А тут не було нікого. Із даху уже давно не житлового будинку добре проглядається окупована територія, де пролягає лінія розмежування. Ситуацію Курту Волкеру пояснює Олександр Хух. І там же, на покрівлі, спеціальний представник США з врегулювання конфлікту в Україні чітко пояснює те, що відбувається. Це не заморожений конфлікт, це гаряча війна. Ми спостерігаємо ескалацію цього року, і це дуже небезпечно для людей. Ми бачимо багато людських трагедій. Це необхідно призупинити. Після відвідування Авдіївки Курт Волкер надасть свої рекомендації, як зупинити війну в Україні. Але перед тим він заявив про необхідність почути і другу сторону конфлікту. При цьому зазначив, для цього не потрібно їхати на окуповану територію. Достатньо зустрітися з представником російської сторони, щоб зрозуміти їх стратегічну позицію. Наша мета – відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Ескалацію конфлікту цього тижня підтвердили і в місії ОБСЄ. Після восьмиденного патрулювання, побувавши по обидва боки лінії зіткнення, перший заступник глави місії Олександр Хух впевнений, що бойові дії можна зупинити на політичному рівні. На неконтрольованій території ми зіткнулися з агресією. До того ж, нас обмежують у тому, що ми маємо робити. Якщо з того іншого боку нас обмежують, то роблять це з однієї причини. Вони не хочуть, щоб ми побачили щось і повідомили про це. З Авдіївки Курт Волкер вирушив до Києва, звідтіля одразу у Європу. У Парижі та Брюсселі у нього заплановані зустрічі з представниками нормандської четвірки, де на порядку денному знову мінські домовленості. Чи готові Штати надати Україні летальну зброю? Це питання представник Державного департаменту США не прокоментував. Поки що підтримка залишається лише у дипломатичній площині. Поліна Спасенко, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. З Донецької області. Новини. Телеканал Інтер.